Активних сердець. Боляче ковтати, запалення та біль у горлі? Тобі потрібен Strepsils Intensive. Він бореться із запаленням глибоко у тканинах горла для тривалого полегшення болю. Прощавай біль у горлі зі Strepsils Intensive. Знову турбує геморой? Вже знайомі свербіж, біль та кровотеча? Це можливі ознаки загострення геморою, які потребують комплексного лікування. Детралекс 1000 мг гострий геморой допомагає полегшити симптоми, а одночасне застосування місцевого засобу Детраклін допомагає полегшити дискомфортні відчуття. Детралекс та Детраклін. Не комплексуйте, лікуйте геморой комплексно. Амізон. Противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Від Фармак. Me now, make a say who.